Для 18-річного Петра Бузона війна закінчилася 8 жовтня. Він повернувся додому. Саме ці слова прозвучали з вуст представника міжрегіонального фонду загиблих воїнів Андрія Ляшенка. Останки солдата було знайдено загоном пошуковців в місті Єльня Смоленської області. З останками знайдено і солдатський медальйон, завдяки якому і вдалося з'ясувати особу загиблого. Останки красноармійця Бузона Петра Михайловича, бойця 105-ї танкової дивізії, були знайдені в районі села Чемути в окрестностях Єльні 20 іюня цього року поисковиками поискового отряду «Гвардієць», город Єльня Смоленської області. Погиб він, судя по всьому, від прямого попадання то ли міни, то ли снаряда, достатньо велика була воронка, но от, к счастью, на місці нахождення останків були знайдені і смертний медальйон, монеты и вот эта вот самая карточка, которую легко прочитали. Но медальон был заполнен то ли чернилами, то ли химкарандашом, и практически было невозможно прочитать визуально, потому отдавали в лабораторию, и с помощью современных средств, с помощью фотошопа удалось прочитать все-таки вкладыш, и вот оказалось, что это именно Петр Бузон. Планшет із солдатським медальйоном та нотатки Петра Бузона передано сестрі загиблого 88-річній Любові Михайлівні. В роки Великої вітчизняної війни вона 3 роки примусово пропрацювала у фашистській Німеччині. Останню звістку про брата отримала в 1941-му. Його ім'я разом з іменами 122 земляків, що не повернулися до рідного села, викарбуване біля пам'ятника невідомому солдату. Робив колгосп трактористом. 3 роки чи 4 чи 2 роки до війни. А вже в 41-му році, 15 квітня, забрала його в армію. І все, і ми більше 2 письми отримали. Служив він Туркменський СССР, город Кизил Арват. Подавали в родич, мати подавала. І прийшло безвістя, погиб. 27 мільйонів жителів – це плата за велику перемогу у Великій Вітчизняній. Хоча війна давно скінчилася, проте пошукові та науково-дослідні роботи не припиняються. За словами Андрія Ляшенка, на 1000 загиблих воїнів припадає 35-40 встановлених імен. З 2002 року по сьогоднішній день це вже 17-й солдат з України, повернутий та перепохований. Мешканці Старої Чорториї з шаною та честю сприйняли звістку про повернення односельця, загиблого в роки війни. Скільки літ пройшло, а пам'ять про тих, хто боронив нашу батьківщину від лютого ворога, жива і невмируща. Наша совість не може бути спокійною, доки останній полеглих солдат не буде похований з усіма почестями, належними захисникові своєї батьківщини. За упокій Петра Бузона відправлено поминальну панахиду настоятелем Свято-Троїцької церкви митрофорним протоієреєм отцем Тарасом та поховано загиблого на місцевому кладовищі. Перепоховання солдата стало прикладом для підростаючого покоління, адже пам'ять про захисників вітчизни жива і невмируща.